Керченський міст буде знищено у першому півріччі 2024 року. Його руйнування неминуче. З таким сенсаційним заголовком вийшов матеріал у британському часописі «Guardian». Джерело такої інформації традиційно для подібних гучних статей анонімне. ГУР вважає, що незабаром може вивести міст з ладу. «Ми зробимо це в першій половині 2024 року», сказав Guardian один чиновник, додавши, що Кирило Буданов, начальник головного управління розвідки, вже має більшість засобів для реалізації цієї мети. Він дотримувався плану, схваленого президентом України Володимиром Зеленським. Коментувати матеріали на анонімних джерелах навіть таких шанованих часописів, як «Guardian», недоречно, переконаний представник ГУР Андрій Юсов. Він додав, що у західних медіа дедалі частіше публікуються матеріали з гучними заголовками, які привертають увагу аудиторії, але з посиланням на неназвані анонімні джерела. Зрозуміло, що всі військові цілі на українських тимчасово окупованих територіях, а також ті, які використовуються загарбником для постачання сил і засобів для окупаційного угруповання, це законні цілі для України. Думаю, що робити додаткові деталі, анонси чи запрошення для ворога було б недоцільно. Окупаційні військові значно посилили оборону Керченського мосту, здебільшого у звітах до Москви, каже Юсов. Рапортують, що вжито усіх заходів, а троща незаконної споруди більше не повториться. Але за рапортуванням про успіхи йдуть знищення російських кораблів та іншої інфраструктури, каже представник ГУР. Втім, не можна недооцінювати ворога, вони пробують, ми бачимо і затоплені баржі, і значне посилення протиповітряної, протиракетної оборони. Це все робиться. Але і дії українських сил безпеки і оборони носять нелінійний, неповторюваний характер. Тому, безумовно, всі ці заходи ворога також враховуються. Керченський міст – життєво важливий шлях для російського окупаційного угрупування в Криму та на півдні України. Після двох уражень у жовтні 2022 та липні 2023 років він працює в обмеженому режимі. Власне, тому ватажок росіян Владимир Путін до роковин окупації анонсував заміну Керченському мосту, залізничні шляхи окупованими районами півдня України впритул до Азовського моря. Представники Сил безпеки та оборони України, зокрема й шеф розвідки Кирило Буданов, заявляв, що альтернативний шлях буде знищено так само, як і тимчасовий міст. Але у газетах про це точно не оголошуватимуть, тож закликаємо не нехтувати медійною гігієною та звертатися лише до офіційних джерел інформації. В українському війську не підтверджують розташування носіїв надзвукових ракет «Онікс» на мисі Тарханкут у Криму. Раніше про це повідомляли місцеві інтернет-спільноти та моніторингові групи. Речниця Сил оборони Півдня Наталя Гуменюк зазначила, що головне управління розвідки відстежує розташування «Оніксів» в оперативному режимі. І саме на дані ГУР спираються військові. За словами Гуменюк, ворог застосовує такі ракети, щоб компенсувати невдачі на фронті руйнацією в глибині країни. Ми знаємо про те, що у ворога на тимчасово окупованому Кримському півострові знаходиться декілька подібних установок. Вони час від часу їх розгортають на різних позиціях для використання якраз завдання як балістичних ударів, так і зброєю надзвуковою типу ракет «Онікс», які дуже важко збивати системами протиповітряної оборони. Надзвукові протикорабельні ракети П-800 «Онікс», розташовані в окупованому Криму, запускають з берегових ракетних комплексів «Бастіон-П». Головна перевага «Онікса» – його швидкість, яка на деяких ділянках польоту перевищує 2,5 махи. Це приблизно 880 метрів на секунду. Всередині бойова частина до 300 кілограмів. Заявлена дальність ураження до 300 кілометрів. За задумом росіян, «Онікс» мав би боротися з військово-морськими угрупуваннями. Радіолокаційна станція ракети здатна захопити ціль на кшталт крейсера за 75 кілометрів. Тоді вимикається РЛС, а ракета знижується
до 5 метрів. Утім, головна ціль «Онікса» – не кораблі, а цивільна інфраструктура України. Замість військових кораблів вони прилітали по зерносховищах, портах і багатоповерхівках на Одещині, Миколаївщині та у Дніпрі. В Україні надзвуковий «Онікс» здатні збивати лише комплекси «Петріот» і «Сампті», але таких систем на озброєнні українського війська недостатньо. Щонайменше 41 громадянина України переслідують росіяни за участь у кримсько-татарському батальйоні. 17 з них затримали в окупованому Криму, 6 уже засудили до реальних термінів ув'язнення. Про це свідчать дані, опубліковані Кримсько-татарським ресурсним центром. Ще 24 людини, за даними правозахисників, російські спецслужби схопили на окупованій частині Херсонщини, у містечках, які межують з Кримом. Свавільні затримання у сфальшованій справі про нібито участь у батальйоні імені Номана Челібіджихана там розпочалися одразу після початку повномасштабного вторгнення. Вже 4 березня окупанти схопили заступника голови Херсонського регіонального меджлісу Насруллу Сейдалієва, пізніше колишнього капітана корабля українських ВМС «Славутич» Олексія Кисельова. Їх та інших бранців насильно вивезли до СІЗО номер 2 в Акмеджиті. Відомо про численні випадки тортур задля отримання необхідних свідчень. Закиди росіян абсурдні ще й тому, що батальйону імені Номана Челібіджихана не існувало до початку повномасштабної навали. Не захотіла співпрацювати з ФСБ і потрапила під репресії. Окупаційний Кіровський райсуд Криму почав розгляд справи проти 25-річної кримської татарки Еміне Закеряєвої. ФСБ звинувачує дівчину у нібито недонесенні про злочин. Буцімто у 2016 році Закеряєва спілкувалася у соцмережі ВКонтакті з громадянкою України, з якою колись разом навчалася. Окупанти стверджують, що співрозмовниця Закеряєвої перебуває в Сирії та нібито причетна до тероризму. Адвокат Еміль Корбедінов наголошує, що сфальшована окупантами справа ґрунтується лише на домислах силовиків. Это вообще статья в Уголовном кодексе, она такая резиновая и позволяет просто из обычных граждан делать таких себе оперативных сотрудников. То есть ФСБ желает, чтобы простые граждане, по сути, делали их работу, оперативную работу делали, да? Вот. И это обвинение, оно само по себе абсолютно абсурдно. Прикметно, що Еміне Закеряєву звинувачують у недонесенні про співрозмовницю, провину якої силовики навіть не довели. Во-первых, это 8 лет тому назад, тем более она еще тогда вообще, можно сказать, девочкой была молодая. Откуда вообще человек, даже мы в нашем возрасте, откуда мы можем знать, с кем переписываться, что говорить? Мы не можем об этом знать, и в таком случае мы должны каждый день на кого-то доносить. Это как-то не укладывается в наши умы. 7 серпня минулого року окупаційні силовики прийшли з обшуком до родини 25-річної Еміне Закеряєвої у Старому Криму. Не знайшли нічого, але повідомили, що проти дівчини уже готова карна справа про недонесення. Якщо це ж засвідчить окупаційний суд, Еміне Закеряєвій загрожує штраф до 100 тисяч рублів, рік примусових робіт чи навіть позбавлення волі. Раніше за звинуваченнями у недонесенні ФСБ карали 4 кримців – Рідвана Умєрова, Айдера Кадирова, Айдера Аблякімова та Енвера Топчі.